Кількість жертв урагану Гарві зросла до 3 людей. У США кількість жертв урагану Гарві в окрузі Аранзас штату Техас збільшилася до 3 осіб. Про це повідомляє газета Лос-Анджелес Таймс із посиланням на помічника начальника пожежної служби Роя Лерда. Наразі аварійні бригади продовжують розбирати завали, прибирати повалені дерева і перевернуті автомобілі. Раніше повідомлялося, що усунення наслідків урагану Гарві оцінили в 40 мільярдів. Нагадаємо, внаслідок найпотужнішого за 12 років урагану Гарві в американському місті Корпус Крісті, штат Техас, США, без електрики залишилися 155 тисяч людей. За матеріалами сайту news.com.